У вас має бути зібрана екстрена валізка для холодної пори року, щоб за необхідності максимально швидко евакуюватися. У валізу необхідно покласти документи та їх копії, готівку, ключі та їх дублікати, набір теплого одягу, радіоприймач, ліхтарик, сірники, свічки, компас, широкий скотч, поліетиленові пакети, ємкість для води, аптечка з урахуванням ваших потреб, посуд, бажано металевий, запас продуктів тривалого зберігання та води на тиждень.